Шановні закарпатці, дорогі земляки, Звертаюсь до вас із проханням підтримати і допомогти. Пандемія коронавірусу триває і у нас вона тільки починається. Щоб стримати поширення інфікування на цих вихідних, ми посилюємо заходи безпеки. Регіональна комісія прийняла рішення про введення максимального обмеження пересування. Це означає, починаючи з 13-ї години суботи, 11 квітня, до 6-ї години ранку понеділку, 13 квітня, ви не виходите з дому. Вам потрібно залишатися удома. Так, я розумію, що в ці святкові дні ми звикли навідувати гостей, виходити на прогулянки та іншого варіанту, як бути вдома, щоб зупинити масове поширення коронавірусу, поки нема. І це показують практики провідних світових країн. Завдяки введеним досі карантинним заходам нам вдається стримувати масове поширення коронавірусу. Ми мусимо зберегти цю тенденцію і поступово почати виходити з карантину вже в травні. Якщо ми цього не зробимо, то карантин буде продовжено до вересня. Нам треба розірвати ланцюг зараження. У випадку традиційного святкування Великодня є загроза масового інфікування та подальшого посилення карантинних заходів. Цього разу на довготривалий період і торкнуться ці заходи значно більшої кількості компаній та підприємств. Ми посилюємо контроль. У ці дні органи правопорядку будуть працювати в посиленому режимі, службу нестимуть працівники органів Нацполіції та Нацгвардії, штрафів у 17 тисяч гривень порушникам карантину уникнути не вдасться. Всеукраїнська Рада церков погодилась, що сьогодні масові заходи, навіть релігійні, мають бути обмежені. Богослужіння відбуватимуться у режимі відеотрансляції. Також у Раді церков заявили, що сприятимуть, щоб якнайбільша кількість віруючих зустріли свята вдома. Просимо представників усіх конфесій сприяти святкуванню онлайн. І цьому ми не унікальні, увесь світ наразі долучається до богослужінь в онлайні. Закликаю вас бути свідомими. Сьогодні ви можете врятувати світ, просто залишаючись вдома. Будьте прикладом для інших: любіть, цінуйте, поважайте себе і своїх близьких. Бережіть свою родину. Головне, це наше з вами здоров'я і життя.